вони поступово і непомітно зникають. Українські села, колись родючі і багаті, щорічно їх вмирає з півтора десятка. Люди виїжджають у пошуках роботи і кращого життя і вже не повертаються. Бо як вижити в селі, коли дороги розбиті, немає інфраструктури, розвитку? От, наприклад, село Зелена Балка Запорізької області. Тут живе лише один чоловік. Що врятує українські села від вимирання, з'ясовували наші кореспонденти. Лише 20 кілометрів від Запоріжжя – село Васильівське. Із місцевих тут 5 пенсіонерів. Будинки уздовж центральної вулиці руйнуються та заростають бур'янами. Місцевий магазин останній раз відчиняли років 10 тому. Тут була хата і тут була хата, були кругом хати. Ну а потім почало вмирати, вмирати, вмирати. Молодь виїжджала? Чи? Молодь виїхала, а старики повимирали. Все. Село Зелена Балка ще є на мапах автомобільних шляхів, але дістатися сюди без підказки практично неможливо. Кілька ґрунтових доріг, що мали вести до населеного пункту, несподівано закінчуються посеред полів. Село було красиве, таке, дай Боже там. Нині єдиним жителем Зеленої Балки є 52-річний Микола Скрипник. Бач. Порозбігалися. Якби їсти дати, так. Чоловік сам собі і селищний голова, і фельдшер, і господар. До райцентру звідси понад 15 кілометрів. Виїжджає Микола туди зрідка. Здати молоко, придбати хліба і заплатити за світло. Електроенергія, хоч і з перебоями, це єдине, що залишилося в селі із благ. Родюча земля, зручний для господарювання ландшафт, колись приваблювали сюди людей. Свого часу село створили німецькі колоністи. Відновити поселення можна й тепер, наприклад, запропонувавши переселенцям зі сходу країни будувати тут собі оселі. Можливо, було б зробити, там дуже прекрасно жити. Було б бажання, приїжджали б люди. Будь ласка, ми завжди всім раді. Відродити такі села могло б об'єднання територіальних громад. Тоді, впевнені фахівці, у селян з'явиться можливість самостійно відновлювати дороги чи проводити газ. Саме з цією метою і об'єднуються територіальні громади, щоб консолідувати їхні ресурси, людські, інфраструктурні, інтелектуальні. І завдяки цій реформі фактично ми створюємо передумови для того, щоб зберегти ті малочисельні села, які є в Запорізькій області станом на зараз. За 2 роки реалізації реформи у Запорізькій області створено вже 34 об'єднаних територіальних громади. Позитивного ефекту від такого об'єднання фахівці очікують уже наприкінці наступного року. Тетяна Анкудінова, Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти ICTV.